Актова зала була заповненою вщент. Участь у обласному конкурсі з гри на народних інструментах взяли 37 колективів, які представляли 9 районів. Порівняно з попереднім фестивалем, кількість музикантів зросла майже вдвічі. Це і клубні заклади, і музичні школи, і освіта. І цей сьогодні жанр набуває великої популярності. І дуже багато молоді, що дивує. Фестиваль народних інструментів проводять раз на 2 роки. Конкурсантів розподілили за 3 віковими групами – дитяча, доросла та змішана. Учасники виконували твори різних жанрів української та зарубіжної народної музики. За словами представників конкурсної комісії, оцінювати виступи нелегко, адже потрібно враховувати чимало аспектів, тому відчувають чималий тягар відповідальності. Я маю сказати, що завжди це дуже тяжко, тому що взагалі мені дуже приємно спілкуватися з усіма. І ну, хто комусь краще вдалося, комусь не дуже. Але я розумію, що це результат і від нашого слова залежить дуже багато. Як завжди, перше – це майстерність, друге – це, зрозуміло, репертуарна політика, що саме показують. Ну і естетика, поведінка на сцені. Переважна більшість учасників – досвідчені музиканти. Катерина Пархоменко займається майже 3 роки, але перед виступом дуже хвилювалася. Мій музикальний інструмент називається бандури. Сьогодні я буду грати ведмежа з солодкоїжкою і полічку. Ірина Стаднійчук приїхала з Очакова. Школярка грає на акордеоні 8 років. Дівчина розповідає, музика не заважає навчанню, тож наступного року планує вступити і до музичної школи. Мені как бы больше нравится творчество, чем что-либо, и поэтому я занимаюсь не только на аккордеоне, я занимаюсь на фортепиано, вокалом. У меня была художественная школа тоже. 22 березня відбудеться семінар для художніх керівників, де аналізуватимуть виступи цьогорічних конкурсантів. Найкращі музиканти представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнському рівні. Володимир Степанов, Андрій Завгородній, телевізійні новини Миколаївщини.